проектом досить часто подорожуємо за кордон. Ну, принаймні, робили це до карантину і плануємо після. І не важко помітити різницю в ставленні людей до ЛГБТ-спільноти в Європі і в Україні. Але нарешті, особливо за останні кілька років, нас теж почали звертати увагу на цю тему, і люди стають все більш відкритими. Я, наприклад, була минулого року волонтером на Київ Прайд і зустріла там багато чудесних людей, які беруться за таку нелегку справу. Я б навіть сказала, неблагодарну справу, тому що там завжди присутній страх і ризик. В неділю ми створювали візуал для цієї пісні, і якраз я листала стрічку Фейсбук, побачила, що 18 травня – це день боротьби проти гомофобії. І ми вирішили, що найкраще, замість того, щоб писати довгий текст на нашій сторінці, як ми підтримуємо цей рух, зробити відео, тобто використати нашу творчість для підтримки нашої ідеї. Тому ви можете подивитись, що з цього вийшло в наших соцмережах. Кольоровість, різноманітність, в кінці кінців любов. Має побороти ненависть.